українські, українські письменники. Але ви згодом додавав, вас heißt ein erfolgreicher ukrainischer Schriftsteller zu sein. Я би не згадував цих тисяч людей, якби ви перші не почали. Ja, ich hätte diese tausende Personen nicht erwähnt, wenn sie nicht selbst damit angefangen hätten. Мені здається, тут проблема в дефініціях, проблема, в принципі, розуміння того, за чим, за якими ознаками нам вимірювати успіх. Ich glaube, das Problem ist die Definition, das heißt, nach welchen Merkmalen kann man einen Erfolg schon messen. Тому що ми ж розуміємо, що ми не говоримо про якість текстів, ми говоримо про довкола літературний контекст і про речі, пов'язані з ринком, пов'язані з медійністю, пов'язані з суспільними іншими моментами. Denn wir verstehen, es geht bei dem Erfolg nicht unbedingt um die Qualität der Texte, es geht in erster Linie um, den um das literarische Umfeld, es geht um die Märkte, es geht um die Medienbegleitung, es geht um verschiedene gesellschaftliche Aspekte. І порівнювати гонорари британських письменників, українських письменників, ну це приблизно те саме, що порівнювати гонорари футболістів в англійській прем'єр-лізі і в українській прем'єр-лізі. Ja, und ich würde sagen, Honorare der britischen und Honorare der ukrainischen Schriftsteller zu vergleichen, das ist ungefähr das gleiche wie die Honorare von Fußballspielern in der Höchstliga England und Ukraine zu vergleichen. І зрозуміло, що тут будуть і інші цифри, що не буде свідчити про різність, не завжди буде свідчити про різність класу. Und da geht es auf jeden Fall um verschiedene Zahlen, aber das bedeutet nicht, dass die Klassen verschieden sind. Тому що, якщо далі говорити футбольними аналогіями, взяти умовного Олександра Зінченка, який переходить з українського клубу в Манчестер Сіті, він там отримує такий самий гонорар, як будь-яка зірка Манчестер Сіті. Denn zum Beispiel der ukrainische Fußballspieler Alexander Zinchenko, er spielt nun für Manchester und in Manchester bekommt er das gleiche Honorar wie ein englischer Star. Тобто для мене зрозуміло, що гонорари британських письменників свідчать не так про якість їхнього письма, як про якість їхньої економіки. Und es ist klar, dass die großen Honorare, die hohen Honorare der englischen Schriftsteller zeugen nicht von der Qualität der Texte, sie zeugen von der Qualität der britischen Wirtschaft. І очевидно, що тут слід говорити про якісь інші речі, і мені здається, що набагато цікавіше говорити, в принципі, про той контекст, в якому сьогодні українська культура, українська література реалізовується поза межами України.